Вітаю! В ефірі телеканалу «Алекс» новини спорту. В студії працює Анна Солошенко. У Батумі завершився відкритий міжнародний чемпіонат з ушу та улу. Участь у змаганнях взяли представники 13 країн Європи та, звісно, України. У складі національної команди виступав майстер спорту України, вихованець Запорізької федерації ушу Максим Пасько. Спортсмен показав чудовий результат, завоювавши 2 золоті та 2 срібні медалі. І до інших, не менш цікавих новин спорту. Перерізали червону стрічку у ювілейному сезоні для клубу вже офіційно. Команда Миколи Степанця успішно пройшла випробування у Сегалізі та встигла потягатися з угорським Вешпромом. У внутрішньому чемпіонаті першим суперником став гандбольний клуб «Донбас», який цьогоріч прагне повернути титул бронзового призера Суперліги. Амбітність намірів гості доводять вже у першій же атаці, проте прицільність кітків мотора була так само 100%. На 4-й хвилині Владислав Поровінчак фіксує на табло 3-1 на користь господарів. Проте підопічні Івана Фучидже не полишали можливості наздогнати суперника, і подекуди їм це вдавалося. Та надійність Геннадія Комка чим далі, тим більше лише зміцнювала позиції діючого чемпіона. Треба віддати належне гравцям Донбасу, які у в'язкій боротьбі добре комбінували та намагалися віднайти пробоїну в захисті мотора. Перший тайм пройшов не без інтриги та гостроти моментів. Команди пішли на перерву за рахунку 13-9. У заключній 30-й хвилинці так само вистачало моментів, особливо під завісу матчу. 20-12, 21-16, 25-18. Донбас до останнього прагнув камбеку. Але різниця у рахунку дозволяла все одно господарям тримати опонентів на відстані щонайменше 6 м'ячів. Гості були вже виснажені, а семиразовий чемпіон лише довів справу до переможного кінця. Відсвяткував першу вікторію у чемпіонаті за рахунку 32-22. В першу чергу далі пограти. Резерву, безусловно, тому основний состав хочемо зберігати до гри з кельцями, тому дуже важливо, щоб не отримали, прежде всього, травму, хоча сьогодні починав Стас Жуков, неудачно приземлився, тому підвернув голеностоп, вже пішла травма, тому ми і розраховували, що повинні грати резервний состав, тому в принципі, другий тайм неплохо зіграли, хоча в першому таймі дуже багато ошибалися, розрив в счеті був небольшой, не так багато забили, тому є претензії по першому тайму. По відношенню к делу ніяких претензій к ігрокам резервного составу немає. Приємно відзначити, що до цієї перемоги після 3-місячної перерви через травму долучився Артем Козакевич. Физически чувствую себя очень отлично, а вот по тактике еще нужно чуть-чуть подработать, потому что пропустил очень много времени. 3 месяца, в принципе, мяч не трогал, только бегал, двигался. Так что еще нужно чуть-чуть где-то сыграть какие-то игры, чтобы набрать оптимальную форму, чтобы выйти на свой уровень. Свій наступний матч семиразовий чемпіон України зіграє на виїзді в рамках Ліги чемпіонів 22 вересня. Мотор завітає до Віви Кальця. Яскраве завершення сезону в мальовничому місті – острові Хортиця. Вже третій рік поспіль запорізькі пляжники на базі відпочинку ЗНО проводять відкритий всеукраїнський турнір «Хортиця Опен». Ми зробили общеукраїнський рейтинг і обозначили цей турнір однозвіздочним. Є двохзвіздочні, трьохзвіздочні, чотирьохзвіздочні турніри. І це однозвіздочний турнір. Лідери чемпіонату України не участвують. Якщо на відкритті сезону участвували Гордей, Попов, і Бабіч, і там всі наші ведучі пари чемпіонату України. Вот. То на сьогоднішній турнір, цей турнір носить більш розвлекательний характер. Це вже ми підводимо ітог как бы, прошедшого літнього періоду. І тому турнір такий розслаблений, будемо так говорити. Як і в турнірах, які проводяться обласною федерацією, впродовж року обов'язковою умовою для участі є наявність у команді аматора. Ще однією родзинкою запорізьких змагань стало наявність 3 підгруп. Окрім чоловіків та дівчат, визначало кращих і в категорії майстерс. У нас участвують тут сьогодні на нашому турнірі 8 ветеранських команд, вот, і 45+. І є учасники більше 55 років, тому у нас, как говорится, мы поддерживаем и молодежь, и не забываем наших ветеранов.
У підсумку пальму першості на заключному турнірі сезону серед чоловіків здобула пара Степанов-Бабіч. У жінок золотим видався результат у Шевченко-Попель, а серед майстрів – Почериця-Пшенічніков. Запорізькі веслувальники стали п'ятими на командному чемпіонаті України з академічного веслування, що проходив у Києві. Перше місце посіли Світлана Мартинова та Лариса Жалінська. Третє місце також посіла Світлана Мартинова і Лариса Жалінська, а також Анастасія Шеметюк та Тетяна Перевалова. Серед хлопців бронзу приміряли Владислав Полівода, Олександр Баглай та Дмитро Меснянкін. За крок до п'єдесталу зупинилися Едвард Ваніосов, Євген Усатенко, Дмитро Була та Владислав Ільницький. Майстер спорту міжнародного класу Галина Тарасова сьогодні стала дружиною. Обранцем, що підкорив серце титулованої дзюдоїстки, став Філіп Харчук. Спортивна редакція телеканалу «Алекс» щиро вітає молодят зі створенням нової сім'ї та бажає двом закоханим нескінченного щастя, взаємної любові, щирого розуміння і стабільного благополуччя в дім. І це були останні новини спортивного четверга. Дякую, що були з нами. Вдалого вам вечора та до зустрічі. Партнер нашої спортивної редакції – страхова компанія «Уран та Січ». Ми працюємо для вас.